Здравствуйте, Маша. Меня зовут Дарья. Я участница проекта «Смелыва» потока номер 43 в Харькове. Сегодня мы хотим обратиться к вам со словами благодарности за этот проект. Мы хотим показать вам и рассказать, где проходили наши занятия, а также познакомить вас с некоторыми нашими участницами. И первой я хочу представить вам нашего психолога, с которым мы увлекательно и полезно провели время в рамках этого проекта. Маша, добрый день. Я дуже вдячна вам за ваш проект. Він був унікальним. Це був дуже потужний терапевтичний процес, всередині якого майже рік творилась справжня магія. Дівчата вчились близькості, дівчата вчились розумінню своїх почуттів. Вони опановували навички самопідтримки, інструментів того, як може саме зараз собі допомагати підліток. Кожна дівчина знайшла щось дуже корисне для себе в цьому проєкту. Я вдячна вам. Маша, наш мир удивительно большой и в то же время очень тесный. На нашем проекте случайно оказалась девочка, знакомая с вами, Анна. В рамках этого ролика она записала специальное обращение к вам. Маша, привіт! Сьогодні я в бузковому кольорі. Це символ вашої благодійної діяльності, символ справ, які ви робите так щиро та віддано. Ви виконуєте багато соціальних ролей. Мама, донька, дружина, журналіст, інфлюенсер, блогер, посол ООН. Але найголовніша ваша роль для мене – це людина. Людина з великої літери. Це я вперше відчула, коли побачила вас наживо. Я зрозуміла, що ваші очі просто сяють, коли ви робите свою справу. Я зрозуміла, що вам не байдуже. Я щиро дякую всій команді фонду «Маша». Завдяки вам допомогу та підтримку отримали тисячі жінок. Серед них сьогодні і ми, учасники проєкту «Смілива». Сміливі завжди мають щастя. І ми стали сьогодні трошечки щасливіше. Дорогая Маша, на этих самолетиках мы записали самые теплые и самые искренние пожелания. И, конечно, мы знаем, что они не долетят до вас, но мы уверены, что до вашего сердца они обязательно доберутся. Этот проект, он принес нам очень много пользы, очень много радости, и мы хотим от всего сердца выразить благодарность. Мы отправляем эти самолетики в путь. Спасибо, Маша!